Ну що ж, з нами на зв'язку Юрій Кочевенко, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку. Пане Юрію, давайте розпочнемо все-таки з позиції наших міжнародних партнерів. Володимир Зеленський, ну фактично, з закликом, так, звертався до Берліна, аби була надана та чи інша техніка, озброєння. Але менше з тим, ми ж не закликаємо допомогти безпосередньо наступальним озброєнням. Радше ми апелюємо до оборонного. Те, що відповів Берлін, мовляв, смертельної зброї, смертоносної, не будуть надавати. Ось якщо військовий компонент трішечки так відкласти в сторону, а подивитися так геополітично і міжнародно. Це... Яким чином розтлумачити? Мовляв, ми вам взагалі не будемо допомагати? Насправді, той факт, що в німецькому медіа, в німецьких політичних колах це питання піднято, його обговорюють і дискутують, це вже великий плюс для України. Я нагадаю, що це не, Німеччина не відмовилася там надавати нам зброю, тобто надавала, а тут відмовилася. Всі 7 років навіть обговорювати це питання німці не збиралися і говорили, що в них принцип не передавати зброю чи навіть товари подвійного призначення країнам, які знаходяться в стані воєнного конфлікту. І от події цього року, концентрація російських військ на кордонах України, вони змусили деяку частину німецького політикуму переглянути цю позицію і почати її активно обговорювати. Те, що це з першого разу зараз не дало результату і там, як Берлін зробив відповідні заяви, що нічого змінюватися не буде, це не означає, що справді нічого не зміниться. Угу. Тобто це не остаточно. Тут радше розглядати так тимчасову заяву, але з перспективою на, можливо, зміну позицій. Що стосується Сполучених Штатів, пане Юрію, Ентоні Блінкін перебував з візитом в Україні, пам'ятаємо так, яка делегація прибула від США. Що маємо в контексті допомоги від Сполучених Штатів? Адже з року в рік, власне, коли формується бюджет, виділяється Україні, ну, якщо я не помиляюсь, здається, 250, це така традиційна цифра була, мільйонів доларів. Були дискусії збільшувати, не пригадую, чи зменшувати, а от щодо збільшення, так, дискутували. Станом на сьогодні ми маємо таку сталу підтримку Сполучених Штатів, і чи варто очікувати, що якраз таки адміністрація Байдена буде нарощувати? Підтримка Сполучених Штатів – це стратегічний вектор, ми її вже роки отримуємо і відчуваємо. І тут дуже важливо розуміти, що вона полягає не тільки і не стільки в безпосередньому передачі якоїсь техніки чи озброєння, яка теж, звичайно, важлива. Надзвичайно потужна сторона цієї підтримки – це підготовка фахівців. І інструктори зі Сполучених Штатів – роки вже активно працюють на наших навчальних полігонах. І сотні офіцерів української армії пройшли підготовку в американських навчальних закладах і суттєво покращили свої навички, і тепер їх передають їх уже тут своїм підлеглим в Україні. Тому це велика комплексна співпраця. Тому не можна просто передати техніку озброєння. Треба, щоб їм хтось володів, хтось на ній їздив, хто знав правильно, як її застосувати так в бою. Пане Юрію, дуже слушно. Єдину ремарочку хочу додати. Ось що стосується безпосередньо використання цієї техніки. Зараз ми знаємо, що і безпосередньо НАТО, і Сполучені Штати сконцентровані на Чорноморському регіоні, і саме флот, так, там важлива складова. Так ось, на початку, якщо я не помиляюся, здається, лютого, а то і січня, українські військовослужбовці перебували в Сполучених Штатах для того, аби опановувати всі ази керування загалом використання таких кораблів, як «Айленд», точніше, це катери класу «Айленд». Відповідно, так само і йшли перемови про те, що мають побудувати для нашої країни патрульні катери «Марк-6». Ось, ну, нібито тут співпраця триває. Можливо, нам, як Україні, варто апелювати до безпекових моментів і наполягати, що тут важлива той чи інший аспект для Сполучених Штатів, для НАТО. Відповідно, ми можемо теж бути підтримкою і дуже впливовою силою, якщо у нас буде відповідне озброєння і відповідно навчений персонал військовослужбовців.
Питання нашого флоту, і в тому числі і питання нашої авіації, воно піднімалося от в тому числі і в німецьких колах, тому що вони розуміють, що у нас зараз в Україні досить потужна сухопутна армія. Тобто сухопутна складова у нас гарно поставлена, вона здатна, якщо не повністю на рівних, але створити суттєві проблеми російським збройним силам. Флот і авіація все ж таки є серйозною проблемою, саме на це звертають увагу наші міжнародні партнери, тому співпраця в цьому напрямку вона дуже потрібна і активна. Вони мають розуміти, що якщо вони зможуть підтримати Україну в створенні реально боєздатного флоту, боєздатної авіації, в тому числі морської, це суттєво знизить шанси Росії диктувати свою волю в Чорноморському регіоні. І тут наші інтереси абсолютно співпадають. І ви правильно говорите, що це потрібно активно доносити і до політичних еліт цих країн, і до навіть до пересічних громадян, які впливають під час виборів на ці еліти. Тут я б хотів би згадати ще й Францію. Наприкінці березня з'явилася така інформація від французького аналітичного центру Intelligence Online. Вони з посиланням на власні джерела наводили наступну інформацію, що навіть Франція може бути присутня на нашому військовому ринкові своїми літаками, винищувачами «Рафаел». Але, ну, знову ж таки, це з посиланням на власні джерела. Менше з тим, ну, будь-яка країна теж зацікавлена, аби продавати озброєння або постачати. Тут ремарку я просто хочу зробити, що Україна хоче розвивати таке співробітництво з Францією, з, скажімо, промисловцями оборонної галузі. І про це писали наш армія «Інформ», про те, що і «Укроборонпром» говорили з виробниками певної зброї. Навіть йшлося про те, щоб зробити певні контракти і домовитися про партнерство. Тобто, можливо, тут більше навіть Німеччина, точніше, більше Франція, ніж Німеччина, зможе допомагати у озброєнні України. Давайте розділимо питання допомоги і питання бізнесу, питання співпраці. Тобто, є речі, де є конкретний інтерес виробника цієї зброї, і він в Україну отримує гроші, це для нього ринок зброї. Є питання, коли уряд країни, Німеччини чи Сполучених Штатів, виходячи з політичних своїх інтересів, виходячи там з розуміння того, що Україна зараз як це форпост всього вільного світу перед загрозою російської агресії, надають незворотню допомогу. Питання з Францією, мова йде, в принципі, тільки про бізнес. Але і тут це буде проблема, тому що як і в Німеччині, так і в Франції дуже все ж таки потужні російські лобі, які представлені і в політиці, і в медіа, і в бізнесі, які, звичайно, будуть максимально перешкоджати такій співпраці. Але ще зверну увагу, що Україна, крім того, що є активним імпортером зброї, вона також є і активним експортером. Тобто є види озброєння чи товарів подвійного призначення, які ми маємо надлишок, ми їх виробляємо і ми можемо їх продавати. А є те, чого нам бракує. Ну, зокрема, вже згадана авіація. І ось тут якраз це точка, в якій ми можемо взаємовигідно співпрацювати. І заробляючи, і при цьому посилюючи нашу оборону. Так. І я думаю, пане Юрію, ви теж пригадаєте ситуації, коли відбувалися дискусії стосовно виробництва наших танків. Так, якщо пригадати, можливо, хтось і цікавився, якщо ні, то коротко нагадаю, так що, ну, так вважається, так, в військовому середовищі, що найсучаснішим зараз, поки що найефективнішим українським танком є танк «Оплот». Натомість ми його безпосередньо продавали, так, особливо на озброєння масово він не постачався. Натомість відбувалася активна модернізація Т-64, ну і відповідно після модернізації це модифікація Т-64М «Булат». І я коли спілкувався з військовими, вони наголошували, що за один «Оплот», так, за його вартість, можна модернізувати декілька Т-64 «Булатів». Тобто нам вигідніше було створити, сконструювати «Оплот», продати і за ці гроші зробити кілька так позицій. Ось хотілося б зрозуміти, а за роки війни, на вашу думку, пане Юрію, чи повною мірою Україна налагодила власне виробництво сучасного озброєння? Тому що ми ось так чуємо, що можна купувати у Франції винищувачі, десь там кораблі і так далі, за власних потужностей. Чи достатньо було зроблено? І якщо б ми
ну, досить активно почали виробляти власне озброєння, дійсно активно, на досить масштабних таких потужностях. А нам що? Сказала б щось Франція, Німеччина? Ми ж завжди можемо апелювати і апелюємо до того, що Росія проти нас чинить агресію. Справа в тім, що важливий аспект, можливо, вигідніше там модернізувати Т-64, але ж вони мають бути, ці Т-64, які ми модернізуємо. Вони ж нескінченні. Вони колись закінчаться, ми всі їх модернізуємо, і потрібно буде виробляти нові танки. Взагалі, саме що стосується танків, багатьох експертів це здивувало. Я зі свого особистого бойового досвіду можу сказати, що на цій війні танки вирішували. От відсутність активного використання з обох боків авіації через щільність систем протиповітряної оборони визначило танки як вирішальну бойову силу в кожному протистоянні. І наші модернізовані Т-64 показали себе в багатьох аспектах краще, ніж російські Т-72 і навіть ніж Т-90. І навченість екіпажу, і його віддача, його жертовність часто були визначальними в нашій перемозі в цих дуелях. Тому Україна здобула не просто новий танк, вона здобула досвід бойовий, це безцінний досвід використання і конкретного цього танку, і інших видів озброєння, які ми виробляли і які проходили бойове, справжнє бойове випробування в цих умовах. Ми завжди можемо сказати, що можна було зробити і більше, і випустити більше БТРів, і безпілотників, і танків, але війна все ж таки спонукала до активного розвитку цього сегменту. Активно розвивалися в тому числі приватні і конструкторські бюро, і приватне виробництво, зокрема, ну, в тих самих розвідувальних безпілотників, тобто з волонтерських проєктів народилися цілі бізнеси, які зараз успішно працюють, які експортують свою продукцію. Згадаємо той самий проєкт «Фурія», так? Як ви згадали про безпілотники, звичайно, як вони показали себе. Це тому завжди можна було зробити більше, але зроблено було немало. Зараз державі важливо підтримати ось цю приватну ініціативу, підтримати ці проекти, дати їм доступ до державного оборонного замовлення. Ми ж не зараз з вами не говоримо, що за 2020 рік державне оборонне замовлення фактично провалене. Про це вже всі експерти, всі журналісти, ветерани про це кричать. За на 2021 рік воно майже буде провалено. Тобто і при цьому всьому Міністерство оборони, воно залишається таким якоюсь консервою, яку неможливо вскрити, і немає вільного якогось прозорого доступу наших проєктів, наших конструкторських бюро до участі в конкурсах, щоб наші збройні сили забезпечувалися ось цим українським озброєнням, яке ми могли б. Звичайно, де потрібно? Потрібно закупати найкращі зразки. Але де ми можемо використовувати своє, підтримувати, розвивати його так, щоб вони і нам постачали, а потім ще й на експорт воно йшло, ну це ж очевидно, що це треба. Пане Юрію, що стосується протиповітряної оборони? Не випадково про неї згадав, адже останні події в Ізраїлі показали, що їхній залізний купол врятував досить таки багато життів і проявив себе надзвичайно ефективно. Так само доводилося мені свого часу спілкуватися з екс-командувачем ракетних військ Збройних сил України, і він оголошував, що саме в питанні протиповітряної оборони зараз варто робити акцент. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, на вашу думку, власних потужностей достатньо, чи, можливо, все-таки варто, знову ж таки, вкотре апелювати до наших міжнародних партнерів? Адже протиповітряна оборона, так, це радше зброя стримування, а не наступальна. Ну, це зброя, яка забезпечує безпеку і дає можливість, в тому числі, наступати, тому що ти знаєш, що твій тил прикритий. Так. Давайте просто тут теж потрібно розділити питання протиповітряної оборони і питання протиракетної оборони. Це трошки різні речі. Коли ми говоримо про Ізраїль, це система залізний купол, це система протиракетної оборони. Вона ефективно себе показала проти таких партизанських запусків ракет, в тому числі тих самих Градів, чи там якась є ще їхня ракета Кустарна. Вони ефективно, очевидно, будуть проти систем типу Ураган чи Смерч.
І, до прикладу, якби ми мали таку систему, яка б охороняла Маріуполь в 2015 році, то ми могли б убезпечити обстріл з боку російських окупантів Маріуполя, системи ГРАД, скільки б життів берегли. Тобто, якби були системи типу земля-земля, так, то можна було б там відпрацювати, ну і значно краще була б ситуація. Системи, які на короткі відстані стріляють, можна перехоплювати. Коли ми говоримо про систему протиповітряної оборони, це прикриття власне неба від ворожих літаків, штурмовиків, бомбардувальників або ракет великої дальності. Ну просто коли немає авіації повною мірою, то ППО частково якимось чином хоча б допомагає. Щільність нашого ППО, вона досить висока, і системи працюють непогано. Ну, на щастя, не було бойового випробування, але так, за оцінками експертів, нібито тут у нас все добре. Але треба розуміти, що Росія всі ці роки теж на місці не стояла, і, до прикладу, відповідно до розрахунків нашого генерального штабу, які відпрацьовували на командно-штабних тренуваннях, найсучасніші російські штурмовики багатоцільові, вони можуть виконувати бойове завдання на всю територію України, тобто, грубо кажучи, злітати в Воронежі, долітати до Львова, виконувати там бойове завдання і повертатися назад, розумієте? Так? Вони покривають всю територію України. Ми такої відповіді дати їм не можемо. Тому ось тут питання ПВО, наскільки ми здатні перехоплювати сучасні російські літаки, воно, звичайно, актуальне. І, звичайно, воно потребує міжнародної співпраці, але потрібно розуміти, що це не один якийсь комплекс, який ти встановив на бойове чергування, і він працює, або там «Джавелін», чи снайперська гвинтівка «Барретт», його розрахунок отримав, він з ним може виконувати бойове завдання. ППО – це, в першу чергу, система. Система, яка має специфічну структуру управління, яка з одного центру керується по всій Україні. І модернізація такої системи, впровадження якихось західних зразків озброєння – це велика стратегічна робота на роки. І має бути програма удосконалення і заміни цих озброєнь. Почули. Пане Юрію, дуже дякую вам за розмову. Завжди раді вас бачити і чути в нашому етері. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що Юрій Кочевенко, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді, був з нами на зв'язку.